Урочистості з нагоди Дня українського козацтва та Дня захисників та захисниць України в Білій Церкві за традицією розпочалися із вшанування пам'яті загиблих під час подій на Майдані у 2014-му та під час бойових дій на сході України. Білоцерківська 72-га бригада у найтяжчий період війни була на передовій, тож, на жаль, багато захисників держави не повернулися додому. Сьогодні вперше офіційно свято як і чоловіків, так і жінок, що несуть службу у Збройних силах України. Комбриг 72-ї бригади каже, трохи більше 10% особового складу – це жінки. І несуть службу вони не лише в штабі, медчастинах чи на кухні. День захисника і захисниць України, ну це правильно, тому що всі разом стоять в одному строю і виконують завдання. Жінка-медик, да? Це, ну, жінка-повар, ну, наприклад, жінка радіотехніста є, хоча є в мене командири бойових машин, командири БМП, командири танків, командири зенітних там установок. Сьогодні також вперше за багато років на центральній площі міста і бойова техніка бригади. З цими автівками, бойовими машинами, піхоти, мінометами та гаубицями вояки 72-ї імені Чорних Запорожців прийшли степами та лісами Донбасу, брали участь у звільненні багатьох населених пунктів і по досі тримають оборону України від загарбників. Тож, на думку військових, показати техніку населенню – вдала ідея. Збройні сили, вони з народом. Вони за, ну, ми... От ми тут всі разом, да? По-перше, хай щоб діти подивилися на зразки техніки, яка є військова частина. Друге, щоб, ну, люди, щоб ми були разом всі, щоб ми не відділялися. От, тому що Збройні Сили України – це ж частина народу. Ну. Оскільки на захист України під час збройної агресії стало чи не все суспільство, а це професійні військові, добровольці та волонтери, свято захисників та захисниць є дійсно всенародним і проходить під гаслом «Сила нескорених», бо такою і є наша нація – сильною та тою, що не скорити. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».